всі ви знаєте, що вже в Україні більше року говорять про те, що у нас реформи починаються, децентралізація, і ніхто не може сказати сам алгоритм, як це все буде відбуватися. У нас рік назад була затверджена концепція реформування місцевого самоврядування і процесу децентралізації. Відповідно до цієї концепції був розроблений план заходів, який передбачає не тільки внесення змін до закону України, але також і певні кроки щодо відповідно децентралізації і об'єднання громад в межах областей. На початку цього року, в лютому місяці, Верховна Рада затвердила закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, і лише 8 квітня 2015 року Кабінет міністрів розробив методику об'єднання, добровільного об'єднання громад і методику формування спроможних територіальних громад. Звичайно, як завжди у нас відбувається, спочатку громади домовляються, вони вже формують якісь центри, пробують об'єднуватися, а потім у нас розробляється методика, як сформувати ці спроможні громади. І міжнародна організація USAID, це Агенція міжнародного розвитку США, спільно з Асоціацією міст України організовує зараз всій Україні таку мережу офісів реформ, які сприятимуть, надаватимуть допомогу в розробці перспективних планів щодо об'єднання територіальних громад, надання методичної допомоги робочим групам як в області, так і в районах щодо формування перспективного плану, роз'яснення для місцевих громад самої ідеології об'єднання, для чого воно потрібно і який буде результат після того, коли об'єднаються ці громади. Так? І третє – це, звичайно, підготовка самих громад до процесу об'єднання, тобто проекти документів, проекти рішень. Це те, що ми готові їм допомагати оформляти і, відповідно, надавати методичну допомогу. До 15 липня Чернівецька обласна рада на сесії обласної ради повинна затвердити перспективний план і подати його в Київ, в Кабінет міністрів, для того, щоб вже на основі цього плану сформувалися нові бюджетні пропозиції. Складно це все відбувається, тому що ми відчуваємо вже опір з боку сільських голів, з боку представників територіальних громад. Тобто в містах немає повного бачення, що відбудеться, коли об'єднання. І зараз фактично, як на мене, основною метою є, це поширена така інформаційна кампанія повинна бути. Громадяни повинні розуміти, що відбуватиметься, коли відбудеться це об'єднання. Тому що, от коли ми зайшли в область, в кожному районі були пропозиції там 6 громад, 5 громад об'єднаних, там дехто, от Сторожинець прислав 9 громад об'єднаних, а методика, яка запропонована Кабінетом міністрів, вона передбачає, що в нашій області максимум може бути 15-18 територіальних громад. Тобто це мають бути великі такі крупні об'єднання територіальні, базовими мають бути міста обласного значення, районні центри, міста і селища районного значення, і в окремих тільки випадках це можуть бути села, які за своєю інфраструктурою і за населенням можуть бути центрами територіальної громади. Тобто ідея заключається в тому, щоб зробити по всій Україні, зараз у нас там 15 тисяч з чимось громад, і з них залишити
приблизно 1200-1500 громад. Тобто це практично на 80% має відбутися укрупнення. Яка перевага є в об'єднаних громадах? Ну, перше, ідея заключається в тому, що ці громади безпосередньо напряму подаватимуть бюджетні пропозиції, безпосередньо напряму будуть затверджувати їхні бюджети. Ви пам'ятаєте, в 2008 році це пробували робити при уряді Юлії Тимошенко, але тоді, маючи 15 тисяч громад, фізично це зробити неможливо було. Друге, громада повинна бути в такому вигляді, щоб до центру громади можна було за 15-20 хвилин доїхати з будь-якого крайньої точки територіально об'єднаної громади. Це в середньому максимально десь 25-30 кілометрів. Ну, в окремих випадках, бо якщо ми будемо говорити, наприклад, про Путилу, то там може бути і 35 кілометрів, але в середньому це 20-25, ну аж 30 кілометрів, це вже як виключення. Наступне, з якою метою? Метою, щоб людина могла якісно отримати послугу, не тільки адміністративну, а в тому числі і послуга, яка пов'язана з життєзабезпеченням. Тобто охорона здоров'я, щоб швидка допомога могла швидко доїхати, пожежна, міліція і, відповідно, інші послуги, які необхідно надати в певний часовий відрізок. Друге. Ну, економісти довели, що із 15 тисяч громад, які існують в Україні, тільки 180 є самодостатніми. І це є переважно обласні центри і міста обласного значення. Тобто виходить до чого? Що великі міста, великі громади, які мають по 100, по 150, по 200 тисяч населення, вони є самодостатніми, вони забезпечують себе місцевими податками, вони забезпечують повністю можливість існування і надання відповідних послуг в межах територіальної громади. Отже, філософія заключається в тому, щоб об'єднати ті громади, які є дотаційними, а це є більше 80%, і значить, забезпечити їх відповідним фінансуванням, яке заключається, перше, на місцях залишається податок на доходи фізичних осіб, на місцях передається 100% податку на прибуток підприємств, єдиний податок, земельний податок, 5% акцизного збору акцизу з підакцизних товарів, і відповідні місцеві збори і податки, які від підприємств, які знаходяться в межах відповідної території. Крім того, ліквідовуються такі поняття, як державні землі. Фактично, територіальна належність в громаді, вона стає повсюдною. Тобто, практично, ви знаєте, да, що між громадами зараз на сьогоднішній день є землі, якими розпоряджається районна державна адміністрація в районах. То ідея або лісгоспи державні. Так, то зараз йде мова про те, що в подальшому громада буде володіти всіми тими землями, які знаходяться в межах територіальної громади. І вони будуть межувати з іншою вже громадою. Ну і відповідно все майно. Майно, землі, які знаходяться в межах територіальної громади, будуть у власності цієї громади. Ми, ну, тобто я і команда, яка входить в регіональний офіс реформ, ми будемо робити все для того, щоб ці реформи тут просувалися. Ми максимально, наскільки це можливо, уникаємо будь-яких політичних інтриг, уникаємо будь-яких політичних ігрищ, які відбуваються чи можуть відбуватися в цих стінах. Нас цікавить тільки результат. І ми прекрасно розуміємо, що якщо через певні чи то політичні причини, чи то
причини, які пов'язані з якимось технічними речами, да? От, не прийняті певні закони, реформу не можна буде реалізувати, то, звичайно, ми тоді скажемо, що ми зробили все, що є в межах наших повноважень, а далі, ну, звичайно, держава також повинна, ну, органи влади повинні взяти на себе відповідь за те, що відбувається. Працівники Офісу не є державними службовцями, це є науковці, це є громадські діячі, і тому, скажімо так, це є 5 робочих рук і 5, скажімо так, голів, які можуть надати допомогу.